pasiteltes a szövegrajkoltam. Szóltam be, te kedves Rüci. Hát akkor jelöl. Может, давай шапку ему? Вот. Я что, если проголодала сильно? А что тебе на щеці? Ходи сюда, тебе дуже люди викликають. О, прийшла. Богдан дуже хоче ще раз тебе побачити. Мене не бачив. Бачив? Де? Казав, що дуже сексі мала. То ясно, піжалі. З лівчика мала. Без лістяка мала, в неї чітко через майку трохтила. Це чесно? Чесно, я її не бачу. Мар'янче, тебе не бачу. Ходи, диви на неї. Та правду говорю? Ти дуже точно сексі мала. Поняв? Мої очі цього не бачили. Подивись. Я вже бачу. Кого ти бачив? Ні, ну стриптиз не замовляли. Нічого. Все, пока. До завтра. Я фігію. Я вже бачу, хто свята дитина. Давай на вино. Віта не знаю, не бачу її. Неймовірно красиво. Дякую. Богдан, ще побачиш, я тобі її кину. Tap to screen, guys. Tap to screen. Як ваші справи? У мене все добре, Лео. Як твої справи? Мені кинь. Що тобі кинути? Назар, то я Ваня, ти йде спати. Що? Як день народження прийшло? Класно. Лео, дякую тобі дуже. Дякую. Спасибі. Глаза красиві. Дякую. Звідки така красуня? З Франківська. А ви звідки? Поет повернувся в сім'ю. Дякую дуже, дякую, Леопольд, дякую. Дякую вам. То що казав? Хто? Богдан вже пішов Іру шукати, певно. Бо пропав з поля зору. Я так хотів, до тебе так хотів. Тебе так хотів, біля твого будинку, сижу тут один я. Ти до Богдана? Так. Хто готовий до понеділка? Я не готова, я завтра йду на роботу, а я не хочу. Квіточко, то мені такий поцілунок, звісно, все для тебе. Я тут. Що ти, Богдан, робиш? Ти щось там їш, чи що? Дякую за підписочку, дякую. Привіт, Янголятко, привітики. Друзі, всім привітики, хто приєднюється. Як ваші справи, як ваш настрій? Пишіть чатику, тапайте по екранчику, підписуйтеся. Ти бачила, що я тобі написала? Вероніка, мені типу вибиває твої повідомлення, я їх читаю, я їх бачу, але відповісти тобі не можу через те, що я в ефірі. Тому я так тобі кидала ефір і писала, що я хотіла написати. Ти дуже красивий. І що? Що? Ти дуже красивий. І що? Що? Ти хороша людина. Хороша. А чого з великої букви Богдан?
Це хіба мало бути в лапках, напевно. Па-па. Доброї ночі. Ваня, ну марш звідси. Це що за гівнюх такий? Села. Села, Вероніка. Мар'ян спи, бо другий ночі стартуємо. Катя прекрасна, ми любимо тебе. Слава Україні, героям слава. Самочемна. Так. Я не темніша. Сказала, що... привіт, Віта. О, Боже, мій привіт, поліціянт. Поліціянт. Вероніка, ти я в ефірі тут, чи тебе нема? Просто скажи через те, що типу, він мені погано писав ефір. І все, більше нічого не кажи. Як справи, як настрій? У мене все окей. Просто гарно все. Ну, типу, непогано. Крім того, що я завтра маю йти на роботу. Все окей. Що так тільки пролагав ефір? Та ти що? Дякую. Ага, я то сказала. І все, більше нічого не говори. Ти звідки? Я з Івана з Франківська. Він сказав, що писав, бо він не пам'ятає. О, то і добре, файно, молодець. Віточка, за інет не заплатила. В смислі не заплатила? Як це не заплатила? Якраз я все заплатила. Все в мене оплачується. Tap to screen, tap to screen. Бачиш, Ніка, які ті кавалери погані твої. А ти мені не вірила. Весни і нет. В іфи то точно. Не біжайте мені, Франківськ. Петр, дякую. Дякую за трояндочку. То просто ви не хочете мене дивити. Так завівся. Та щебеня. То що той заводіла. Придурок. Знаєш, о, Богдан? То що сталося? Я вже аж третій. Не знаю, Лео, давай. А я кажу, а ти що так завізив більше, ніж я за це? Дякую, Лео, дякую. Спасибі. Дякую тобі, квіточка, не переживай, я з тобою. Дякую, пе, дякую. Я в шоці. Лео, дякую тобі. Дякую. Я ж тобі все говорила, ти мені. Дякую, Лео, як буде писати. Тобі не буде писати, бо він не боїться. Лео, дякую дуже. Дякую тобі. А якщо їй напишуть, то буде коротка відповідь. Коротше, до мене, ти пам'ятаєш цього Богдана, що я з ним батл знімала? Такий, коротше, Берчик, чи як він? Привіт з Коломийського району, я теж так думаю. О, привіт, до речі, Вероніка теж з Коломийського району. Привіт, Івано-Франківська, привіт. І, коротше, оцей Берчик, він мені якось в ефірі писав, коли в мене тут була на губі Буба, писав, хто мені так привалив, типу, ну, коротше, це все. Я думаю, що ти, Богдан, маєш точно пам'ятати. Лео, дякую, дякую. І, коротше, я його заблокувала тоді в ефірі, і він тепер почав писати до моєї подружки. В Інстаграм. Знаю, тіпка того, да, писав. Лео, дякую. Почав розпитувати про мене. Не знаю для чого. Напевно, заскучав зі мною чи що. І, коротше, цей. Я їй розказала, чого я його заблокувала. От бабник оказався. Не то, що бабник, це взагалі кончена людина. Віта, це Нацполіція України, пам'ятаєш? Пам'ятаю, я тебе пам'ятаю. То він ще тоді їй писав. Ні, він зараз, сьогодні написав. Сьогодні, пише. А вона йому написала, що знає, чого я його заблокувала. Він, каже, я дивлюся, що ви пишете, і не можу це, і не можу свої думки сконцентрувати. І, говорить, що цей. Що він мене заблокував, не я його.
Дякую, дякую дуже. Спасибі. Хай, привіт. Ти, ти красивий, файно. Дякую. Мар'ян, спи, по всій лінії позбираєш. Поет, що ти так причепився до Мар'яна? То що було? І, коротше, і він зараз казав, що напише до мене, що я таке. Він сказав, що він стій тебе блокану. Да. Може, він стіє так, але в тіктосі це я його блоканула. Пойт, пойт, а ти мілий. Дякую за підписочку, дякую. Ти звідки знаєш, тобто він її написав? Він її пише. Вона просто не знала про цю ситуацію. Він там думала, що пацик, як це, пацик... Клинки ті підбивають, як це, хтось мені писав клинки, чи як, якось так. Народ, всім привітики, хто приєднюється, як ваші справи, як ваш настрій, пишіть чатику. Та... Тапайте по екранчику, підписуйтеся. Го-го-го-го. Привіт, всім привіт. Всі привітики, хлопці молодці з такими, куди хоч. Це добре. Свиня підбиває, ну якось так. Дякую, бай, дякую. Дякую тобі. Та й такі-то проблеми. Ого, то ще той тіпак. Ну, видно, заскучав за мною. Привіт, привіт, всім привіт. Бо яка йому хрен разниця взагалі, я не розумію. Я анатомічно. Я кохаю тебе так космічно. Дякую, дякую. Спасибі. Мене тягне до тебе фізично. Мене тягне до тебе. Певно, скучив ще як. Ну, теж давніше його заблочив. Він тепер нагадався, що я така. Це в мене лише Віточка весь. Ні, Лео, не тільки в тебе я висну. Я всіх вишну. Висню. Дякую, поет, дякую. Спасибі. І анатомічно. Трохи буває. Я просто не можу просто.